Для риболовлі мало пристрасті. Потрібні снасті. Вітаю, мене звати Олександр, і це програма «Секрети рибалки». Програма для тих, хто захоплюється, займається або ж хоче опанувати секрети риболовлі. А допомагає нам у цьому наш експерт Микола Свірик. Будьте з нами на телеканалі «Ритм». Сьогодні ми дізнаємося про види котушок. Доброго дня! Сьогодні би вам хотів розказати про котушки, їхні види і для чого ми їх використовуємо. Є корпові катушки ось такого плану, є фідерні для фідерної ловлі, для спінінгової ловлі і маленькі катушечки для поплавочної ловлі. Корпові катушки, їхня особливість – це велика шпулька, що ми могли вмістити там 300, а то й більше волосні різного діаметру. Тому що карпова рибалка потребує часом дуже далеких закидів або завозити в самі снасті чи корабликом, чи на самому тому човні. В корпових катушках є система байтранер. Для чого вона? Якщо ми, наприклад, десь відійшли, ми включаємо байтранер, і у нас передня шпулька буде спокійно при покльовці стравлювати саму волосінь. Коли ми підбігаємо, робимо підсічку, крутим, байтранер відключається і працює тоді вже сам передній фрикціон. Ми робимо виважування. Корпові катушки є в розмірі шпульок 4, 5, 6, 7, 8 тисяч. Це дає можливість вміщати волосінь різного діаметру, будь-то від 0,28 до 0,40. Фідерні катушки використовуються при ловлі на фідер або на матч. Це йде високе передаточне число, дає можливість швидко вимотувати волосінь чи шнур. І спінінгові катушки. Спінінгові катушки є сикера також різних розмірів, від тисячного розміру і більшого. Комплектуються двома шпулями дуже багатьох фірм-виробників. Це може бути одна пластикова, одна металева. В деяких катушках більш дорожчих, можливо, комплектація двома металевими шпулями. Що нам це дає? Металева шпуля використовується в основному при ловлі зі рибальським шнуром, а пластикова, як допоміжна, використовується з ловлею на волосінь. І маленькі поплавочні катушечки, які вміщають небагато тонкої волосині. І також є вони з металевою шпулькою, є з пластиковими шпульками. Вітаю! Ось і прийшла черга знову підкріпити теорію практикою. Це «Секрети рибалки» на телеканалі «Ритм». І сьогодні ми разом вчитимемося закріплювати волосінь на шпулі котушки. Отож, до справи! Для прикладу ми використовуємо ось цю нитку, яку в кадрі видно краще. На ділі ж вам потрібна волосінь. Для початку зробимо петлю. В даному випадку потрійну хірургічну. Непотрібний кінець можна обрізати. Далі за допомогою легкого руху протягуємо нитку крізь петлю. Ось що ми отримали в результаті. Тепер натягаємо її на шпулю. Погляньте, у цьому положенні петля ковзає. А ось у цьому фіксується намертво. Тепер, коли ви намотуватимете волосінь на шпулю, вам потрібно лише правильно накинути петлю і намотувати волосінь у напрямку, де вона не ковзатиме. На сьогодні це все.
У цьому випуску ми дізналися про види котушок. Залишайтеся з нами на телеканалі «Ритм». І ні хвоста вам, ні луски. Спонсор показу програми – магазин мисливства та рибальства «Сапсан», розташований на вулиці Київська, 16, що неподалік автовокзалу. У нас ви можете придбати найширший асортимент для любительської, професійної та спортивної риболовлі. «Сапсан» – лідер на ринку активного відпочинку.